Зустріч поколінь влаштували сьогодні у Сумській школі номер 8. Таке свято організовують вже кілька років поспіль на честь 75-ї річниці визволення Суми від нацистських окупантів. В нього запросили ветеранів, школярів та містян. Іде спадкоємність. Колись виховували ветерани Другої світової війни під час виховних заходів. Це були уроки мужності. Зараз ветеранів Другої світової війни залишилось дуже мало. Але, знову повторюю, ті вояки, які зараз на Сході, ними виховані. А ми тепер продовжуємо цю традицію, виховуємо сучасну молодь на прикладах атошників. Я прийшла поклонитися нашим загиблим, які воювали, які всю життя свою віддали за нас, щоб нам жилося світло і хорошо. Кожен з нас повинен знати свою історію. Сьогодні важливе свято, і, як ви бачите, присутні представники різних поколінь. І я вважаю, що кожна дитина повинна бути присутня тут і знати все, чому це все відбувається і заради чого. Мені це цікаво, тому що я повинен знати історію свого міста, в якому я проживаю. Я лично пройшов всю Білорусію. Я особисто пройшов всю Білорусію і зупинився на кордоні з Польщею. Таких, як я був 2 вересня біля Альоші. Дуже мало. Я нарахував 2 чи 3, більше немає. Йде наше покоління, але народжується нове. Ось зараз діти, які тільки йдуть у нове життя. Сподіваюсь, що в них буде більш світле, краще, прекрасне життя. Надіюсь, що в них буде більш світле, більш краще, більш багаче і прекрасне життя.